Артеме, вітаємо з поверненням в український футбол. Вітаємо в Минайській родині. Скажіть, будь ласка, які перші емоції, що ви відчули, коли підписали контракт і повернулися вже офіційно в українську прем'єр-лігу? Ну, що можу сказати? Ще раз повторюсь, я дуже рад, іменно як ігрок, діючий футболіст, іменно перейти в УПЛ і спустя стільки часу зіграти здесь футбол, тем более в такой амбициозной команде, с таким очень интересным тренером, с очень крутым руководством. Видно, что у них тут большая семья. И я такой же простой человек. Так что я думаю, что мы легко сработаемся. Я хочу привітати тебе як гостя нашого міста, міста Ужгород. Скажи, будь ласка, коли востаннє ти був в Ужгороді, і що ти взагалі пам'ятаєш, які в тебе перші враження, які асоціації саме з столицею Закарпаття? Ну, в останній раз асоціація не дуже, по-моєму, ми програли 1-2 здесь, коли був Георгійович Газаєв тренером, була ще туди. Ну, в Закарпатті, або Говерла була така. Ну, вот, і було дуже багато народу на стадіоні. Ну и как всегда, аж Киев приехал, все пошли на футбол, поэтому мы тогда проиграли. Это был перенесенный матч какого-то тура. Так что запомнилось, что тепло уже было очень, даже жарковато. Вот, наверное, так и все. Із останнього, що запомнилося. Скажи, будь ласка, ти людина, яка зовсім нещодавно ставала чемпіоном Білорусі, і чи готовий ти, як професіонал, як людина з неймовірним досвідом, грати і віддаватися команді, яка, в принципі, поки що не претендує на якісь високі місця в українській прем'єр-лізі? Ну, у мене команди багато були. Я приходив в команду, в якій ми були на почти останньому місці, це було в Румунії, і у нас теж була задача остаться там, то есть добиться там какого-то места. И поверьте мне, мы святковали так. Иногда даже не знаю, что лучше, ну, что сильнее праздновать. То есть, или когда становишься чемпионом, или когда там в какой-то сложной борьбе ты сохраняешь там место, ну, прописку в элитном дивизионе. Поэтому я помню, у нас президент на стол залазил, танцевал. Так что у каждого, я понимаю, у каждого свою задачу, но моя мотивация с приходом в любой клуб, она чисто для меня это будет важно. То есть как я буду себя чувствовать на футбольном поле, мои кондиции. Для меня это в первую очередь для меня важно. Скажи, будь ласка, яка була перша інформація, взагалі, які були перші враження і які перші спогади за команду Минай, перш ніж з тобою почали зв'язуватися вже більш офіційно? Що ти чув про цю команду? Взагалі, ізначально, коли Хачариді прийшов в Динамо Брест в прошлому году, він як-то так, я за українським футболом постольку, а він дуже слідить. І, ну, і він говорить, от, все рівно слідав за першу лігу, а там було в прошлому году, наскільки я пам'ятаю, я там, тобто, цей MyScore заходиш, там почти у 7 команд или 8 было одинаковое количество очков. Он говорит, что будет очень интересно. Ну и так, я так особо ничего не смотрел, но следил то, что было. То есть заруба до последнего тура, там кто-то мог выйти, кто-то не выйти. Так в итоге вот Минай с первого, и там с первого шага, и здесь с первого шага. И уже, смотрите, уже говорят, за Еврокубки надо, можно побороться. Поэтому такая жизнь сейчас, что все возможно. Що Артем Ілевський сьогодні може дати і чим може допомогти футбольному клубу Минай? Ой, ну, во-первых, мой опыт, да, скажем так, моє видение футбола, моя, ну, то есть, моє отношение с тем же Васильевичем Ковиным, с которым мы были на, допустим, там, я не знаю, он играл за «Шахтер», я играл за «Динамо», но мы всегда с уважением относились друг к другу. Это прежде всего создание коллектива, да, который повторит, что сейчас в украинском футболе очень важно иметь коллектив. Будет коллектив, будем биться друг за друга и отдаваться там, я думаю, что все будет нормально у нас. Конечно же, самое важное для меня, мне кажется, создание коллектива. Про колектив, якщо говорити, скажи, будь ласка, чи знаєш ти і взагалі, чи ти контактував вже з кимось з гравців футбольного клубу «Минай» і чи є в тебе от на слуху одразу згадати якихось відомих наших закарпатських гравців футбольного клубу «Минай»? Ні, ну Шиндер у вас, звісно,
играет в Минае, потом Кожанчик с Карпатами, мы все время друг против друга там бились, кувались. Поэтому этих двух, конечно, знаю. Ну, нет, я смотрел обзоры там недавно, позавчера, вот почти всех игр первого круга, 7-й номер. Очень понравился. Но будем знакомиться со всеми. То есть с тренером знаком хорошо. С Мишкой Копыловцевым тоже пересекались. Так что я думаю, что взаимопонимание – это очень важно. Тобі через два тижні виповнюється 36. Да. Скажи, будь ласка, чи ти починаєш вже вірити в цей вік, чи на ментальному рівні в тебе якесь інше відчуття? Тому що я, до прикладу, в свої 32 на ментальному рівні залишився десь у 25-річному віці. Чи немає в тебе чогось подібного? Я не задумуюся об этом. 36, 35. Люди, я не знаю, чем я для себя, чем взрослею, тем немножко, может, больше понимаю, поспокойнее стал, неконфликтный. То есть любовь к работе, любовь к труду, она осталась, она никуда не делась. Так что жду с нетерпением знакомства со всеми пацанами и отъезда на сбор. Зараз в серії А Мілан лідирує, і багато хто завдячує це тому, що в команді з'явився, в команду знову повернувся Златан Ібрагімович. Як думаєш, чи можеш ти стати типовим Златаном Ібрагімовичем для футбольного клубу Минай? Ну, я не хочу себе ні з ким сравнювати, тим більше со Златаном. Тут це чуть, якби, не треба цього робити, але те, що я прийду і буду віддаватися на тренуваннях, буду працювати і то, що я допомогу цій команді, я уверен. Саме головне. Скажи, будь ласка, останнім часом ти став популярний не лише як футболіст, не лише як спортсмен, а і як шоумен, і як власник YouTube-каналу. І всі ми це добре знаємо, і дуже багато підписників з'явилося буквально за останній рік. І особисто я так само дуже часто слідкую за всіма випусками. Чи плануєш ти продовжувати розвивати цей канал, і чи плануєш ти відзнімати контент в Ужгороді, в Закарпатті, показувати закарпатський футбол і взагалі особливості закарпатського регіону? Да, це обов'язково, це зараз плюс. Моем подписании с Минаем, да, главный спонсор Favbet, да, с которым мы сотрудничаем. Так что, конечно же, будет серия из Ужгорода. Я думаю, что замутим какой-то контент мощный с кем-нибудь. Еще не, пока не думали. А то, что, конечно, сейчас в данный момент будет легче все делать выпуски, и они будут чаще выходить в связи с тем, что я опять вернулся в Украину. То есть, да, будет работа продолжаться регулярно. В одному з інтерв'ю, в одному з своїх випусків ти говорив про те, що ідеї всіх випусків, ідеї всіх серій, ну всі ці міні-сценарії ти вигадуєш більшості сам. Скажи, будь ласка, чи допомагає це, ну не те, що допомагає, чи це не заважає, чи встигаєш ти робити і одне, і інше? Ну, це громко сказано, що я сам все це придумав. У нас є майстри, в тому числі Саша Панков, который большую часть этого придумывает, а мы уже с ним там уже дорабатываем. Но повторю, что когда вот я был в Беларуси, да, сейчас с этой историей с ковидом, со всеми этими карантинами, это было тяжело что-то снять, поэтому многие заждались, я знаю. А так, конечно же, сейчас в Украине Саша может прилететь с группой, да, в Ужгород спокойно, найти местечко, сесть где-нибудь, что-нибудь придумать. Тим більше будуть вихідні, я можу в Києві залишитися, щось зробити. Це намного проще, повірте мені. Артем Мілевський зараз і Артем Мілевський 15 років тому. Що змінилося і чи ти можеш ти порівняти цих двох людей? Ой, я став намного вообще, мені настільки стало там лінь куди ходити, да, допустим, я мог 15 років назад, я сів в машину, все, в мене там ресторан, там, допустим, после тренировки ресторан, там еще что-то, то-то, то-то, то-то. Мало часов спал очень сильно. Сейчас я, вот особенно сейчас в отпуске, да, буквально, у нас много работы, много всяких встреч, пробки, я днем вообще не сплю, поэтому я прихожу вечером в 10, в 11 часов я выключаюсь, утром просыпаюсь там в 10, в 11, мы опять. И так в каждом ритме для меня это чуть-чуть, но непривычно. Ну, поспокойнее стал, конечно же, после 30, после всего этого становишься спокойным,
размеренная жизнь. То есть, тем более, после 3 лет в Беларуси там немножко там все так медленно и там по-другому. А якщо в спортивному плані, як футболіст, тобто що Артем Мілевський, футболіст зараз, міг би порадити або якісь настанови дати Артему Мілевському, футболісту, 15 років тому? Чи змінили ви якісь рішення, які ви... Ні, я не люблю об этом говорити. Я, ну, как бы, не сожалею никогда, не вспоминаю нічого. Поэтому я б, наверное, нічого не сказав би тому Мілевському, тому що тот Мілевський, це було щось дуже... Очень удивительное, очень харизматичное, такое очень интересное. Скільки розрахований контракт з футбольним клубом Минай? На 1.5 года. І чи буде Минай крайнім клубом української прем'єр-ліги, в якому Артем Мілевський завершить кар'єру? Скоріше, да. Ніхто ж не знає, що нас чекає впереді, як в той пісні. Поэтому життя покаже. З якої з команд, не враховуючи команду «Динамо Київ», чекаєте зустрічі на футбольному полі більше за все? Ну, наверное, «Шахтерам» тоже будет интересно. «Динамо Киев». Ну, посмотрим. Знаю, что «ЦСКА Львов», там, «Рух Львов», особенные игры тоже всегда, наверное. Поэтому много интересных команд. «Сели» чекаю встречу тоже, когда там с «Колосом» будем играть тоже. Ну, якщо говорити про клуб, ви знаєте, що на початку першого кола української прем'єр-ліги в команд, які вийшли з нижчого дивізіону, було буквально декілька днів, 7 або 8 днів для того, щоб підготуватися до прем'єр-ліги, а зараз буде трошки більше часу. Як ви вважаєте, що саме команді потрібно зробити для того, щоб вже повністю на всі 100% зрозуміти, що це вища ліга, це прем'єр-ліга українська, і як далі себе вести, як далі працювати, як далі взагалі набирати очки? Я думаю, нічого особливого. Тобто, Вася Кобин знает прекрасно, как это сделать, и у него много амбиций. Он работал под руководством Луческу. Я думаю, он много чего у него перенял. Судя по разговорам, я с ним 2 дня разговаривал. И он знает, поверьте мне, знает. Главное выполнять то, что он говорит, мне кажется, всем. Все, если будут выполнять его задачи, его моменты, его там идеи, плюс все объединимся, то есть молодежь, чуть опытные футболисты. Я думаю, что все будет хорошо. Ну і на завершення нашої розмови в передвір'ї різдвяних та новорічних свят невеличке привітання для шанувальників закарпатського футболу, для шанувальників футбольного клубу «Минай» від Артема Мілевського. Да, Закарпаття, футбольний клуб «Минай», всі його болельщики. Надіюсь, що в новому році буде не 30% там болельщиков пускать, да, чуть побольше. Приглашаю всех на пока стадион «Авангард». Дай бог, чтобы разрешили всем. Ну и приходите, поддерживайте команду с Новым годом, всеми праздниками. В этот непростой момент здоровья всем, потому что все мы знаем, какие сейчас бывают болезни. Так что всех запрошу стадион «Авангард». Наостанок мені хочеться лише побажати плідної підготовки до наступного кола української прем'єр-ліги. Так само з прийдешніми новорічними різдвяними святами. Ну і всі надії і сподівання вболівальників, керівництва клубу, я впевнений, що ми зможемо побачити в наступному раунді української прем'єр-ліги. Ми всі надіємося, ми всі віримо, і я теж очень того жду. Так що, спасибо. Дякую. Ну, які ж свята без подарунків? Спеціально до новорічних та різдвяних свят від наших болівальників, для наших болівальників, імена футболка Артема Мілевського, для того, хто напише найоригінальніший коментар під цим відео, в якому поздоровить Артема Мілевського з переходом у футбольний клуб «Минай» та сам футбольний клуб «Минай» з підписанням такого гравця. Той користувач, який напише найоригінальніший коментар, отримає ось цю іменну футболочку. Підписуйтесь на канал футбольного клубу «Минай» в YouTube та стежте за оновленнями.